Квартира у Львові. Простора та затишна чотирикімнатна квартира біля самого центру Львова, півгодини пішки до оперного театру. Квартира 108 знаходиться у мікрорайоні Голоско, на восьмому поверсі 10-поверхового будинку. Квартира світла виходить на дві сторони будинку. Поруч дитячий садок, школа, спортивний майданчик, поліклініка, ресторан, супермаркет, продуктовий ринок. У помешканні є два балкони з видом на околиці, невелику церкву та високий замок.